Мирослав Мирославович, запрошую вас до слова про внесення змін до фінансового плану. Коротенько, основні, щоб депутати зрозуміли і змогли визначитися. Шановний пане голово, президія, депутати, запрошені, доброго вам здоров'я. На ваш розгляд проєкт рішення про затвердження змін до фінансового плану Долинської професійної лікарні Долинської міської ради. Прошу підтримати. Якщо треба дати інформацію відносно чому до змін чи ще, що я можу пояснити. Значить, перше. У нас був договір з ЗЗУ тільки за 9 місяців. Зараз нам продовжили договір до кінця року на четвертий квартал. І нам виділили 19 мільйонів, мають виділити 187 тисяч гривень. Значить, дохідна частина. Підтримки надання медичних послуг, тобто оплата водопостачання 800 тисяч, оплата інших нарушень 430 тисяч, мова йде за опалення. З цих грошей, які нам виділили, ми маємо виділити 450 тисяч на медикаменти, процедурні матеріали, обладнання 233 тисячі, плюс 50 тисяч нам виділила обласна рада збання інструментарію для приймального покою. Зарплата 13 289 тисяч, це на цілий до кінця року на квартал, нам її теж не стане. Соціальні заходи 3 366 000. І бронежних засобів 389 тисяч ми придбали обладнання для проведення реабілітації хворих на інсульт і на травми хребта. Я прошу підтримувати, якщо ваша ласка. Дякую. Чи є запитання у депутатів? Зиновій Іванович. Третє по порядку. Ремонт поліклінічно приміщення відділення нашого займається Павленко. Це на нашій компетенції. За перше питання я вам через 10 дам інформацію, я чесно не хочу вам обманювати, зараз узнаю і вам скажу. І третє питання, саме основне, правда? 23 жовтня є постанова Кабінету міністрів, що нас включили у пакет надання послуг ковідних хворих. Тобто ми можемо розгорнути 100 ліжок. Чекайте, це ще не все можна. Значить, пакету договору ще немає. Ми готуємося для того, щоб відкрити терапію на 60 ліжок, яка зараз чиста. Нам треба декілька днів, щоб тих хворих чи виписати, чи кудись перевезти. І створити на 20 ліжок відділення для чистих хворих терапевтичних. Друге питання. Тут де цей корпус горів, одна частина ми закінчуємо косметичний ремонт. Там є 20 точок, і ми плануємо другий тиждень відкрити ще тих 20 ліжок. Виникає питання у опаленні. Зараз у палатах 12-14 градусів. Щоб хворі поступали з температурою 39, ми не розуміємо. Запалимо, будемо приймати хворих тижні. Перше виникає питання, перше, що нема кисню. Якщо львівський хімзавод має замовлення на 300 тонн рідкого кисню, тільки виробляє 60. Ми сьогодні займаємося самого ранку, де можна взяти кисню. Другий варіант, в Калуші є установка, яка виробляє кисню. Треба попасти. Кажу, як є. На 100 ліжок ковідних хворих порожняті використовую одну тонну в добу кисню. Це на питання 27 тисяч тонн коштує відходкості. Ми цим займаємося. Коли це все буде у нас готове, можемо відкриватися. Тому що відкритися і не мати кисню, ви розумієте, це неможливо.
Тобто ми цією тижнею займаємося, переводимо відділення, формуємо бригади, які мають працювати і так далі. Ми, я думаю, що цей тиждень я вам все доповім, що ми, як ми, наскільки ми готові відкрити, але одна умова, що має бути тепло. Подавати на СЗУ 14 пакетів. Ну, дивіться так, ми надаємо допомогу ту, яка надавалася до того часу, крім інфаркту міокарду у терапевтичний відклад. Що? Давайте ми на наступній сесії дійсно чуємо усі відповіді на запитання. Ігор Ярославович Паркевичен. Стосовно ремонту після пожежі, скажіть, будь ласка, чи рухається до питання, чи стоїть на місці? Значить, дивіться так, я говорив з народним депутатом України в суботу. Гроші закладені, Кабмін має прийняти постанову, щоб виділити кошти для проведення ремонту приміщення, яке згоріло. Іван Михайлович мене піднімав. На показі написано, що друга хвиля долинська. Що це означає? В лікарні я не скажу, тому що в мене обслуговуємо зараз хворих. З ковідом загальну інформацію має первинка і має так звана субстанція. У нас ковідних хворих в лікарні нема, хоча дуже багато звертаються. Ми перед тим, як хворі поступають в стаціонар, робимо експрес-тести. Є позитивний, визнають кажуть, що буду зняти. Я не це питав, я питав, що розпорядження, розпорядження підписано Ляшком, міністром освіти, Долинська багатопрозна лікарня знаходиться у списку. Постанова Кабміну від 23 числа, ми входимо в те, що обслуговувати хворих ковідних 23 цього жовтня. Це була постанова Кабміну в суботу. Так. Ми входимо в той пакет. Розумію. Так. Є два списки. Ні, ми входимо в той пакет. 100 ліжок максимально. Ігор Ярославович. Власне, чи подавали до пропозиції до Львівської міської ради щодо допомоги у вирішенні цього питання? Було до ремонту, я вертаюся до ремонту. Значить, дивіться так, було домовлено так, Іван Сорович знає, що цим питанням гроші йдуть з державного бюджету. Якщо виникне питання, якщо у вас є гроші, у нас є куди гроші йдуть. Так, да, тільки щоб не було. Цим займається 6 мільйонів гривень. Дякую. Ще запитання? Немає. Будь ласка. Чи воно має дипломка? Хто несе за це відповідальність, що по сьогоднішній день всі заклади по Україні вже розпочали опалювальний сезон, а наші лікарні чомусь немає? Значить, був опціон, вибрали дві фірми. Полицю дитячу лікарню і центральну лікарню. Значить, договір на оренду заключений тільки з міською фірмою, з газ-сервісом договору на оренду ще немає. Друге питання, виставляють питання, яка ціна гіокалорії? Вони дали свої дані, значить, управління ЖКХ має свої дані, завтра приймуть рішення на виконкомі, яка ціна гіокалорії. Інакше вони платити не будуть, поки не буде договору і ціна гіокалорії. Дякую, ще запитання. Завтра виконком, ціна гіокалорії, сказати. Завтра на виконкомі будемо приймати рішення. Рішенням сесії Калицької районної ради приміщення забрано у Калицьку районну раду. Що ти ще кажеш? Це перевірка тим займається, не я. Ми їх туди відпустили, їх туди. Ну. То, що від нас ми все могли зробити, ще раз кажу. Нема більше питань? Дякую тоді Мирославу Мирославовичу. Зауваження, пропозиції до проекту рішення про фінансовий план? Немає. Тоді ставиться проект рішення на голосування.
За 21 рішення прийнято. Дякую.